Что за беганина у вас? Что за беганина? О, о, уже не вмещаются. Цим 15 дней, а цим 25. Бігають, бігають усе. Що ви бігаєте? Зараз всіх будемо забирати, відбирати, перебирати. Ось наша всім звісна свиноматка обезьяна. Да, обезьяна. Я обезьяна. О, наш налипки зверху. Отак, отак. Ой. Отак. Ой, хорошо як. Вот так. Обезьянка любит чухаться, да, обезьянка? О, напилила. Кругляшечка ты наша, что ты? Помнишь, как ты подкидыш и поднимала на ноги? Тебе все по цьому знают ролику, как ты подкидыш и приняла, и вытянула, помнишь? Покруглила, раза в три большая стала. Ну, а в принципе... В принципі, зараз будемо її теж переводити у станок для опороса, бо в неї скоро опорос. У неї там перві числа октября опоросик. Кругла така, звісно. Женщина. Женщина, я не танцюю, да? Обезьянка. Ти мурзиха така. А ти ж. Своєобразна теж така у нас. Як ми зробили воду? Зараз мені, щоб набрати води, я вже туди не ходю. Нічого там не засовую, шлангу в бак, нічого. От отак просто я зробив. От у мене тут шланга. Я її знімаю, знімається швидко все, щелк. І отак от зматую. Не спіша. І таке дійство я производжу раз в день. По утрам. Зматую, зматую. У мене тут определенний отрізок шланга. Я виміряв, скільки мені треба. І отак раз в день набираю їм воду. Ось. І повісив. Опа, сюди. І все. Оце, виходить, з утра моя операція. Зробити. Включив воду, бак набрався, я там зробив дырочку, воно починав витікати, я бачу повне, виключив, забрав шлангу і насипав корм. Оце отака тут діла. Показую наших тюленів, це вже не жевжики. Зараз я візьму зубчик, бо вони лізуть. Ану, чик-чик-чик, давай, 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 уже не йди, іди, давай, малий, давай. Кришки я набираю, тобто по кришку набирається вода повну. В кришки просверлив дірочку, і вода як повна, воно одразу струйка сюди бжик. І я бачу, що вже хвате, пішов виключив, змотав шлангу, повісив. Отак, коротше, я зробив по воді. Ще я не зробив, щоб бачити скільки води, тому що воно мені, мабуть, і не треба, так скільки тут води, тому що я набираю повний кожне утро. По уборці в сараї, нічого ми не убираємо в цьому сараї, нічого ми не робимо, нічого, от слова, взагалі. Вони ходять в туалет отут, а по центру. От зараз у нас утро, то на центрі трошки видно, що какашулі є. Ну це буквально зараз часа 2-3, вони все затопчать і опять все буде сухо. Зараз, поки морозів нема, двері я на день відкриваю, тому що мух нема, морозів нема, і їм тут самий раз. Получається, ось оцим п'ятнистим чорним це обезьяни. Обезьяни вони, так? 7 октября було ровно 4 місяці. Зараз пішов 5. Ну це получається скоро 5 місяців їм буде. Ну такий хороший ось гуцелий. Гуцелий. Поївку підняти. А ну, тікай. Ось поївку треба. Підняти, опустили вже. Спрашують, як я робив такі поїлки. Я їх не робив. Це такі поїлки є, вони продаються такі. Добити в інтернеті регулююча поїлка на пружині, там, чи як вона називається, забити і побачите, вони там є. Я не купляв, ой, я не робив їх поїлки. Це готова поїлка,
Я просто їх купляв беушними. В своє время я їх поставив усі в новий сарай, де в мене свиноматки. І також пару штук у мене було сюди. Я їх брав давно, і в мене ще там є якась часть, ну там теж мені треба буде. Ну, ніхто не б'ється, не виясняють, ніде нічого, так? Да? Де моя ета? Лінда, ліндушка. Ось вона, зразу підійшла. Ми! Ось Лінда. Я просто, що Лінду може оставлю на собі на свиноматку, канторшу, бо в мене Нюрка є, але вона вже огромна. Вона то ще хай буде, я нічого не кажу, а Лінду оставлю, якщо будеш загулювати, Лінда, оставлю тебе, поняла? А тебе ні. Ось так, ой, морда така. Ну, отак. І, кстати, по місту. Іменно... Ди, опа. Іменно скільки... скільки їм треба міста? Я думав, їм міста не хвататиме, бо тут, виходить, 4 на 4,5, а їх 20 штук. І зараз бачу, що навіть їм буде місяців по 6, їм міста хватить з головою. Понад стінами кавелики ніде не лежать, вони, виходить, понад стінами більше сплять, а тільки по центру ходять в туалет. І вони ж через центр, виходить, бігають і затаптують у центр, а понад стінами вони сплять. От іменно над цією стінкою, над той і над той. Передати своє чувство, що це таке, не вбирати, я думаю, не треба, ви самі знаєте. Взагалі ніяких трудозатрат сюди не йде. Єдина трудозатрата – принести в відрах корм, висипати в кормушку, сюди і сюди. Сьогодні у нас, правда, проглістовка, ми їм не давали, вчора вечором мало дали, щоб утром вони поїли хорошо, і утром нагепали їм уже з порошком від глистів. І зараз протравлюємо глистів. Ну як протравлюємо? Поїдять усе, тоді є. От бачите, підійшла на центр і... іде в туалет, тому що в центрі їй іменно то, що треба. Ну, вони тут місто забили з самого початку, і все. І всі ж через центр отак бігають, виходить. Та туди, та по воду, та сюди, і так Лінда, да, як лізе до того. Оце Лінда і оце. Ото, ото Лінда, оце Лінда, так. Да. Коротше так, різниця у них, хто ще бо нових додається, 20 днів. Оці ось 15, оці, вони старші на 20 днів от тих, ну коротше, виходить 15, оці рижі. Вони старші на 20 днів от тих коричневих, що от кантури. От раз, там, ну і коротше 9 штук кантурів, чи 10, я вже не пам'ятаю, коротше отак. А це всі виводок старший на 20 днів. Якраз будуть хороші на декабрь. Ще в нас октября стається час, весна, ябрь. І дні 10 декабря пройде і будемо потихоньку вже починати вбирати. Вони ще до цього времени наберуть кіл по 40 мінімум. Ну, коротше, отак. Ну, я думаю, ви замічаєте, що вони ростуть, бо я так, ну, я то замічаю, що ростуть, я бачу, що, я бачу, який вес у них. Ну, а вам, якщо бачите реже, то намного видніше. Ну, ось уже хороший кабанчик, да? Ну, ось уже кілограм. Міряйте, а, поміряю. Зараз поміряю. Чекай. А, ну да, цим виходить. Ну, зараз. Цим виходить 4 місяці і 20 днів приблизно, грубо говоря. А цим ось, ну ось цим, як Лінда, цим коричневим, рівно 4 місяці. Ось, оце 4 місяці. А ці з чорними п'ятнами і оці рижі з чорними п'ятнами, це 4 місяці і 20 днів, так. Да. Заміряємо.
по центру. Ага, і всі ходять іменно в центр. Став і опорожняється. А ну тікай. Лінда, ось Лінда, вона все время лізе. Ти не Лінда. Так, подивимося, Лінда, коли вам чистити треба. Тікай. Дивимося. О! От так. Сантиметрів уже 20. Я думаю, я їх усіх уберу, а потім аж будемо чистити, бо міста я бачив для навоза хватить. Зараз я от сантиметрів 20 це вже набрата яма, а зараз я вам замірю верх ями. Верх щільових. А ну, тікай. О. Ось по пальці. От 20 набрато і ще, грубо говоря, ще два рази так. І 40 свободно, 40 свободно сантиметрів і 20 набрато. І прикидуємо, коли я їх запустив. Я їх запустив, по-моєму, перше або друге, ну, начало сентября, перші числа сентября. Весь сентябрь і вже у нас октябрь, грубо говоря, закінчується. А в мене залишився ноябрь і декабрь їх убирати. Звісно, хватить з головою, я думаю, ще й качати, мабуть, до Нового року не треба, а після Нового року викачати. Бо я думаю, залишити із них штучки 4. Ну, одну залишу лінду на свиноматку і штук 4 залишу ще на январь. Перегородю їх, а нове покоління, 20 штук, запущу вже в окрему загороду, а здорових перегородю в другу. По ангару ролик вийде в середу, тому що ми зараз поки все наготавлюємо і там потихеньку почали монтаж, ну, необхідних нам узлів. Тому в середу я все розкажу, по ангару все покажу. Тут поки ферми не монтували, ми зараз готуємо отакий от квадрат. Ось, дід Саня зварює. По 3,5 метра, по 4 метра, ну коротше 40. На 20, стінка 2, на діагональні зв'язі. Нам їх треба багатенько, в нас кусків багато, тому зварюємо все. І я в середу все покажу. Також, друзі, пользуюсь случаєм, передаємо привіт нашим підписчикам, які вчора дзвонили і общалися, Віка з ними, я не общався, із Великобританії. Вова і Надя, передаємо вам привіт. Вони самі проживають в Великобританії вже років 20, а родственники їхні у Львові. І вони там, ну, общались за сало, за м'ясо, ну, факт не в тому, ми пообіцяли, що передамо привіт. Передаємо вам офіційний привіт від нашої сім'ї вам в Великобританії і від дід Сані, да, дід Сані? Так, друзі, по нашим жевжикам. Жевжики, жевжата. У барашки є один жирний мінус. Вона як опорожняється, ходить в туалет під себе і зразу туди сідає. От в неї така манія, привичка така. Машка більш-менш насчет цього, нормально. Вона чуть далі опорожняється і там же ж сидить, лежить більш-менш. А ця ж мармиза зразу в цей сідає. Як до свиноматки претензій, звісно, немає, але... Отаке є. Коротше, дивимося по цим. Це в нас перший виводок, він старший на 10 днів. Оці поросята на 10 днів старші, ніж ось ці. А хоча так на глаз, вроді би, ні, ну да, чуть менше ті. Сьогодні поросятам 25 днів. Ось виводок 25 днів від рождення. 16 штук, як було, ну, як оставалося 16 штук з 20. Так вони є, 16 штук. Сосків не вистачає всім, сосків тільки 14, а поросят 16. І гляньте, пожалуйста, на поросят. Немає ні доходяг, ні чахнотів, ні худих. Примірно всі одинакові поросята. Є штучки 4 таких крупненьких, і їх я хочу сьогодні забрати. А всіх остальних, цих 16 мінус 4, це буде 12 штук, оставить іще днів на 10, як і казав нам ветврач.
У 25 дней забери крупных, штук 4-5, а тих оставь ще на 10 днів до 35 дней. Так і будемо робити. Хоча я дивлюся, якщо навіть я нічого не заберу, нічого не поміняю, то я так їх і оставлю ще на 10 днів, вони підуть просто, що як вона їх корме, вже вони не влазять, щоб і тут відбувається боня. Вони не влазять, щоб пити молоко, їх вже багато, 16 штук, грубо говоря, як два виводка в одної свиноматки. Ось п'ють воду. Наливаємо в каструльку і п'ють воду. Воду я сюди провести можу. У мене вода є, іде. І воду можу провести, але не проводжу, тому що мені проще так з каструльки. Якщо треба, я їм можу воду щось додати, підколотити. І так далі, і тому подобне. А общий бак, я не буду ж їм мішати для поросят, в общий бак 300 літрів. А так мені удобно. Ну, буде неудобно, то зроблю поїлочку чашечну, чи яку. У мене ж вода є, вон в мене йде труба, і вона йде, я то свободно можу сюди завести воду. Тобто, зараз хочу вибрати іменно 4-5 поросят і забрати їх у другий сарай для доращування. Так і будемо робити. А по цьому виводку, якщо цим 25 днів, то цим виходить всього-навсього 15 днів. Хай вони ще будуть днів 10 з нею, я крупняк отберу і ще потім оставляю на 10 днів, менше, як і менших, щоб їли, ще підростали. І так примірно ми вирівнюємо всіх поросят, ну як я думаю, планую. Вони всі зрівняються, потім вже, як буде їм місяця півтора. І далі будемо стартувати і дивитися, які ж будуть поросята далі. Коротше, такі діла. Тут так і є 15 поросят із 20, а тут 16 із 20. Як би не крути, не верти, ну, дійсно, от, що мене удивляє, немає поросят. Знаєте, все одно буває таке, що комусь не вистачає молока, от він не доїдає, його відкидують там. І ще тим більше сосків не вистачає, воно повинно бути якесь худе, мале, чаморошне. Немає таких, от я сам удивлен, немає. Всі вон, дивіться які. Всі нормальні кругленькі поросята, хоч бери зараз і продавай їх, ну грубо говоря. Чи днів 10 подержи всіх і продавай, ну якщо б я їх продавав. Я їх не продаю, всіх оставляю собі. Продавати будемо туди позже, як буде що продавати. Коротше, отак. От їх у рядку, вони як, вона їх як корме, вони в рядок, ну, штук 10 поміщаються, чуть більше, остальні вже не поміщаються, отаке верес, крик. Вони то міняються, ну, все одно воно не те. Свиноматка, состояння свиноматки. Не худа, нормальна, не затягана. Не замучена, не висмоктана, нормальна свиноматка. Корм хороший, і поэтому свиноматку не висмоктали. По предстарту, о, вже доїли, треба насипати предстарт. А барашка у нас, вона сама по собі така длинна, і як би на вид кажеться худа, навіть перед опоросом. І вона сама по собі така худорлява, но длинна. В неї статура така. І то есть, кажеться, що вона висмоктана, але вона не висмоктана, вона така є. Длиннюча, вона длинніє цієї, але на вид худіша, типу, як кажеться. Ну, теж ж на такому кормі. Ось дивіться, порося вже ж дебеле. 15 днів, гляньте. Муржилики. Оце ж отаких ось. Раз, два, там є. Тут теж штук 4-5 так само зробимо, заберемо потім. Я думаю, все буде нормально. Ну от, к моєму удивленню, такі два виводочка поросят у свиноматок F1. F1 – це Йоркшир Ландрас. Довго я їх ждав, і я дивлюсь, що не зря я їх ждав. Там у мене їх було 4 штуки, 2 забракувалось. Були з ними проблеми, я їх забракував, але я й брав повнити, я казав, я беру 4, щоб хоча б 2 осталось. От так і вийшло. Були проблеми з тими двома, і тому
Осталось только две. Короче, вот так. Вот получается, наметили. Наметили и раз, два, три, четыре, пять штук. Вон один с красной линией. И тут вот четыре. Вот эти пять штучек заберем. Выбрали четыре таких, ой, пять таких крупнейших из усих. И их заберем, бо есть и дуже крупные. Вот как вот цей. Цей, наверное, самый крупный из усих. Ну, зважим, узнаем. И, короче, 5 штук. Хватит пока 5 штук. А их остается 11 штук біля неї. Вона и не заметит, что когось нема. И не должна зайти в загул. А тим хватит молока уже. До підніма тих остальных. Да, Нюрочка. Ой, Нюрочка, Нюрочка. Як же тебе в станок садовить? Як ти туда і приблизительно не влізеш. Ось дивіться, свиноматка на нормі. Зерно із макухою чорною, ну семечки, макуха. Два кошика утром, два вечором. І гляньте, вона ще не доїдав. Я її сиплю не в корито, бо в неї туди голова не влазить. А туди під стінкою. Вона не доїдав, в неї остається. То мені казали раніше, та таку свиноматку, ну скільки, ну мені більше, ніж 350 кілограм. Може, я не знаю, я не представляю, скільки це, 400 повинна бути, ну вона огромна. І от дивіться, два утром, два вечором, вона не доїдає. У неї всіх, да, там під стінкою є корм. Хватає, хоч вона і здорова свиноматка, хватає два ковшика утром, два вечором. Зернова група, ну, тобто в мене дроблена пшениця із макухою. І все, їй хватає. Корм у них постійно є, кормушки, постійно. І от хто голодний їсть, хто не голодний, гуляє. Вон і тут корм є. Друзья, ну вот мы забрали их, получается 5 штук, те, что я наметил. Вот они, повесил я им лампу, лампа у меня ця стара, оця лампа уже не знаю, больше года, и работа висит на волосках, то есть от патрона одірвана. И все равно робит. Вот она одірвана, получается, от патрона, висит на волосках, и уже два виводка, так воно провисло и нормально. Это уже, по-моему, третій виводок. Значить, поросят ми таких крупних забрали 5 штук і постав я їм кормушку. Кормушку поставив таку, це ще з того сараю, старенька бункерна для поросят. Нормально, їм для 5 штук буде отлично. І що ми розтопили? Ну, поки я шоркався, Віка розтопила. Он чверкотить тут. І скільки покажи на градуснику? Сарай. 28. 28? А, ну. А, да, 28-29. Ну от, температура. Тут сарай дуже теплий. Я хочу зараз їх зважити. Чого я туди йду? Хочу їх зважити. Ось у мене. Да, в 25 днів який вес. Ради інтересу, не для того, щоб це, а. Ради интереса. Сейчас я включу, я тут поставлю, Вик, да, я тут поставлю. Чтоб это, чтоб тебе видно было. Ты там будешь стоять, бля. Дверей. А я тут сейчас включаю. О, есть? Включилось? Что-то не новое. Не, ну оно ж масса стара, что мы щиток важили. І нажимать тару. От. Опа. Тара. І отут стой. І видно буде. Все правильно, а ну зараз. Нулі. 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 Ну. Отак ось виворочка, самі нулі. Будемо пробувати важити. Так, спочатку большой. Я сказал горбатый. Иди сюда.
Це той, що я Хаврату тоді важив, було 8 кілограм пару днів назад. Дня 3, мабуть, назад, да? Ну, щось таке. 4. Ну, коротше, десь 8 кілограм не було. Хаврат мені сказав, не може бути. Скільки? 9200. А я Хаврату дня 3-4, якщо я не ошибаюся, відправляв відео, я важив 8 кілограм. Він каже, здорові сумніви. Ну от, Серега, дивися ти, здорові сумніви. Оце ж я ти найбільшого тоді важив. 9300, 25 днів. Ну це найздоровий. Іди. Що там, нулі на вісах? Так, давайте другого. Ну, а ці приблизно одинакові. Ні, я їх знаю. Той самий крупний, як я перепутав. А ці вже, ну, ці вже поменше будуть. Скільки? 7 ровно. Ровно 7 кілограм, так? Да? Та хай яка різниця. Важливо вже. 7. О, 7 кілограм. І зараз ще одного візьму. Тик-тик-тик-тик-тик. Так, тебе я важив. Ой-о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 й
капель примерно. О, это упал туда в выворку. 6600. Ну, бач, в районе 7. Ну, короче, получается, ци десь примерно в районе 7,7, ну, а то и 9. Ну, понятно, что их бы еще дней на 10 я поставил бы біля свиноматки, они все были больше 10 кг. Це їм 25 днів, а днів 10-35, і вони ж зараз би більше б набирали, але так як у нас їх дуже багато, тому ми так і жертвуємо. Понятно, якщо б їх був би десяток, оставив би ще біля свиноматки днів 10, а то й навіть більше, вони б набрали ого-го, а так? Ну а так, що є, зато ті 11 підтягнуться, ті, які трошки-трошки меншіші одних. Тому, друзі, так, зараз я їм насиплю корм трошки позже і водичку поставлю. Воду я їм поки поїлку не діяв, бо в мене в цій загороді це переходна клітка на щелеві. Воду треба буде зробити. Ну, поки поп'ю з каструльки, бо вони привикли з каструльки. Хай з каструльки, а потім зроблю на днях. Ого, жарище тут. Ну так, почти 30 градусів. Ну, от воно ж потолок утеплений, а ну тильце там повний чердак. І вікно поставили пластикове. Те, що я давно заказував, то есть тут нормально буде. Ну, понятно, попищать пару дней не без цього, а так. Короче, вот такие дела. Забрали поросят, хай пока звикнуться. Може їм Вікка кашечки сюди принести кину, щоб сюди ходили. Сейчас я цим займуся, да. Так що, друзі, всім спасибо за внимание. І всім пока.